десь, наверное, в трьох серіях, в общем, наш підрозділ участвував чернобаївських. Чорнобаївка, то, що зараз відео гуляє, де КАМАЗи, це наші побратими почали, а ми туди додали їм. Парус 15, заняття гнівою. Нормально. Три міномета работали, кришу зняли і прям туди положили. 10 огонь по цілі. 10 снарядів огонь. 10. Поки ми тут захищаємо терени Миколаївщини, то ворог не дойде ні в Миколаїв, ні в Одесу. Сюди їх ніхто не пустить, а ми будемо тільки тіснити і тіснити. І скоро і Херсон буде наш. Перемога за нами.